Почесний громадянин міста Бердичева і просто мудра, добра і щира людина Микола Кіндратович Борисюк відзначив свій ювілей – 90-річчя. У міську загальноосвітню школу номер 17, де він був першим директором, ювіляра прийшли привітати його учні, колеги та друзі. За свої 90 років Микола Кіндратович пройшов нелегкий, але яскравий шлях. Серед однолітків завжди виділявся більш вишуканим художнім словом, писав вірші. Саме тому і вирішив стати педагогом. В 71-му році призначив мене директором цієї школи. Мене назначили, тут ще тільки фундамент був, це було 15 липня, от, а 1 вересня треба дітей приймати. Думаю, Боже мій, куди я попав, як я справлюся з цим? От. Правда, помогли мені бердичевляни, тому що я був знаною людиною в місті. От, я обіймав такі відповідальні посади, мене знав. І куди б я не подзвонив, кого. Ну, я вчителів підібрав, я знав всіх вчителів міста підібрав. От, і десь через 4 роки школа наша засвітилась на весь город, одна із кращих. Це для мене сама висока нагорода. І я цим горжусь, що я вивів не тільки школу, а й своїх вихованців. Їх уже тисячі, вони зараз з усіх кінців мене вітають. І от я сьогодні це відчуваю на кожному кроці. Я не можу пройти в місті, щоб мене не зустрів мене колишній вихованець. І це придає мені сили, наснаги. Я спілкуюся з людьми, от це спілкування і тримає мене на світі. Тому що саме найвищий дар для людини – це спілкування. Притом мені завжди везло на добрих людей. У свої 90 років ювіляр відчуває себе як у 20. Вважає, що це наслідок невтомної праці, як фізичної, так і духовної. У цій залі зібралися, аби привітати людину, яка може бути прикладом для кожного, зазначив у вітальному слові міський голова Василь Мазур. Прикладом того, як потрібно жити і працювати, любити і поважати людей. Микола Кіндратович! Ви знаєте, надзвичайно приємно те, що сьогодні ви абсолютно ще молода людина. Абсолютно молода людина. Не забувайте про свою основну професію – навчати, виховувати підростаюче покоління. Після цього подарунки та поздоровлення просто хлинули з уст гостей до серця Миколи Кіндратовича. Нинішні учні 17-ї школи вітали ювіляра піснями та танцями. Нагадали і роки його військової служби у лавах радянської армії під час Великої Вітчизняної війни. Нагороджений орденами та медалями, мужній чоловік не стримався і показав усім представникам сильної статі, що коли звучить гарна музика, не можна всидіти на місці. Голова управління освіти та голова профспілкових об'єднань подарували почесному ювіляру відпочинок за усі його заслуги – путівку до моря. Не забула про важливий для Миколи Кіндратовича день і його перша золота медалістка Лариса Радомська, яка нині має звання кандидата технічних наук. Каже, що не могла підвести рідну школу, тому й досягла усіх висот завдяки вчителям та безпосередньому фундатору альма-матері Миколі Борисюку. Спасибі. Знаєте, це слово святе. Спасибі. Бог, спасибо Бог за те, що в мене в моїй собі ви є, що ви мені завжди телефонували всі ці роки. Колишні колеги ювіляра, як і Микола Кіндратович, не могли стримати сліз, коли переглядали слайд-шоу старих фотографій. На них – випускники та першачки, друзі-вчителі і вони самі у молодих літах. Свято принесло радість і теплоту усім, хто його відвідав, а Миколі Кіндратовичу Борисюку додало ще як мінімум 10 років життя. Він охоче видав свою таємницю вічної молодості та міцного здоров'я. Не ходжу тепер в аптеки, не ходжу тепер к врачу. Я тепер свої болячки тільки піснями лічу.